Квартира класна, має світло денне із двох сторін, у спальнях і у загальній зоні. Двушка на 65,2 метри квадратні. Класно, що в них вхідна зона не закрита і туди буде відразу потрапляти денне світло. Дивіться, по даному плануванню все максимально зрозуміло. Вхід, гостьовий санвузол, шафа, пральна зона чи комора, ванна кімната загальна, дитяча, я так розумію, на 10 квадратів, спальня на 14 квадратів і загальна зона на 28 метрів квадратних.